Сьогодні відзначають День кримсько-татарського прапора. Зранку національне полотнище кримських татар підняли біля будівлі Міністерства закордонних справ. Церемонія розпочалася з гімну України. Приєдналося близько 30 людей. Вшанування кримсько-татарського національного прапора українською державою надають впевненість всім громадянам України, які живуть у тимчасово окупованому Криму, у відновленні державного суверенітету української держави над Кримом. У Генічеську зранку відбувся автопробіг на підтримку кримських татар. Понад 200 машин рушили до адмінмежі з окупованим Кримом. На пункті пропуску Чонгар над морем підняли українські та кримсько-татарські прапори. А в окупованому Криму національний прапор кримців підняли на найвищу точку Чатирдагу на 1527 метрів. Зробили це напередодні свята. На вершині виконали національний гімн кримських татар. Ми з друзями давно вирішили піднятися на Чатирдаг до дня кримсько-татарського прапора. Незважаючи на холодну погоду, піднялися і відзначили день прапора. Показати іншим народам, що ми є, що маємо блакитний прапор золотою тамгою.